днями деякі телеграм-канали поширили відео із бійкою у казино і зробили підпис, що на відео нібито один із депутатів Київради. Насправді ця інформація була брехливою. Ми навмисне зв'язались із депутатом за роз'ясненнями, і ось що він нам відповів. Далі пряма мова. Ситуація комічна. Я, друзі мені присилали це відео, і, ну, звісно, мене на відео цьому немає, і мені було дивно, що мене якось асоціюють там тією бійкою в якомусь казино. Я в своєму житті жодного разу не грав в казино. Ні в легальному, ні в нелегальному, ні в країні, ні за кордоном. Просто в цей же час я в себе на Фейсбуці прямо в цей день викладаю фотографії, як я там з дітьми на рибалці за кордоном. І тут же ж я вашу маму і тут, і там показую. Переслідувати когось, бігати за кимось точно не буду, бо мені є чим займатися, у нас багато роботи.